Сьогодні під стінами Слов'янської райдержадміністрації було гаряче. Протестували проти видобутку газу. Буде отруйне повітря, води, знищені ріки, озера. Інформація з газет почерпнута, з інтернету почерпнута і з телебачення, з програм. Значить, я не проти розвитку економіки, але такого пути для розвитку економіки допустити нельзя. Районні чиновники до мітингарів вийшли. Запевнили, що просто так доленосних рішень не ухвалять. Этот вопрос волнует всех нас, потому что мы все жители, мы все граждане Украины. Если коснется этот вопрос нас, то без учета мнения людей мы этот вопрос решать не будем. Обговорення наслідків видобутку газу у щільнених пісковиків продовжили під дахом будівлі районної ради місцеві депутати. Это же не бой, это же не революция. Это же мы с вами решаем те места, где будем жить. Где будет в том числе наша администрация жить. Кто нас не выйдет из этих городов. Нигде не столько нет, как наших олигархов. Чтобы мы не были, как Баба Яга, против. Мы за то, чтобы добывать этот сланцевый газ. Но мы против того, чтобы добывать такими способами, которые принесут, в общем-то, грубо говоря, экологическую катастрофу в этот город и в этот район. Для города, в котором, собственно говоря, в конце 60-х, начале 70-х, вы знаете, на курорте дома попроваливаются, то есть которые имеют пустоты. Для города добыча, в общем-то, в районах, в тех местах, где, собственно говоря, где, в общем-то, рядом то же самое Христище и все, оно может быть не совсем так безопасно, как нам кажется. Тому нам потрібно задуматися над цим. У відповідь голова райради озвучив інформацію від газовидобувної компанії. Зокрема, ще раз пояснили, що у найближчій перспективі розвідуватимуть запаси не сланцевого газу, а газу ущільнених пісковиків. Також акцентували увагу на економічному аспекті співробітництва, а саме інвестиціях в інфраструктуру та створенні робочих місць. Інвестиції в проєкт «Соціальні інвестиції для громади, робочі місця». Очікувані інвестиції на стані на етапі геологічного вивчення складуть не менше 200 мільйонів доларів США. У разі успіху та переходу до промислової розробки проєкт може принести мільярди доларів інвестицій, надходження в державні і місцеві бюджети в якості податків, створення нових робочих місць. Але вже на найпершому етапі, ну я дозволю розуміти нас, інвестори будуть підтримувати соціальні, це вони так кажуть, соціальні проєкти в межах 2 мільйонів доларів США за рік з 13-го року і до початку комерційної розробки Юзівської ділянки. Це може бути облаштування доріг, встановлення освітлення або будівництво очисних споруд. Визначати спрямованість соціальних інвестицій буде спеціальний координаційний орган, до складу якого, зокрема, увійдуть представники територіальної громади, ШЕЛ, громадських організацій, державних органів. Нагадаємо, незабаром у Верховній Раді мають відбутися слухання з приводу видобутку газу. Тому вирішили написати листа до народного депутата Азарова та повідомити, що громада стурбована.